І він якось. А скажіть, скільки ж років у цьому Альберту? Палітра. А, ну вибачаюсь, палітра. Я не художник, тобто професійний, який не знаю. Ага, значить, зовсім краще. Це дійсно. А скажіть. В Полтавській галереї мистецтв відбулася ювілейна виставка цікавої особистості заслуженого художника України, члена Національної спілки кобзарів України, бандуристи лірника Івана Новобранця, який створює сюжетні картини про козаків, глибоко відчуваючи національні традиції фольклору. Він майстер старосвітських народних інструментів, відроджує традиційний спів народних пісень і дум. 2 травня 1939 року в мальовничому селі Березоточа, що на Лубенщині, народився Іван Якович. Важке було повоєнне дитинство, та незважаючи ні на що, він змалечку мав хіст до малювання, віршування і музики. З тої пори, вважає художник, Бог поклав на нього місію – відродити глибинні традиції в мистецтві і покласти шлях до сердець наступних поколінь. Залишається побажати митцю здоров'я та здійснення його творчих задумів. Як зазвучало воно в мене, оте, що я що по природі мені дано. І я побачив, що оце мистецтво, оце поезія, оце музика, оце ностальгія по чимсь, оце, понімаєш, кохання, ото горе, оте все треба малювати так, як людина мислить і почуває, відчуває. Тільки треба про це подумати, можливо, і в якийсь там вимір трошки отако заглянути, це треба навчитись. Отак заглянути туди, і воно там, ота енергія вся єсть, от, того жалю чи там радості, отієї, що ти пройшов. А оце зверху, це все, значить, одежа істини. Оце ми вийшли, от таке кучеряве воно все, от, це все зовнішнє, це ремесло, там нічого вчитись, це учебний процес. Вийшов на вулицю, перемалював зелені листочки зеленою фарбою, отам небо голубеньке, його намалював, побачив його, сонечко зійшло, воно там червоніше. От, це все навчитись, пользуватись і, значить, змішувати краски і олівцем малювати. А от те, що у тебе десь у глибині якась жаль, оте треба малювати. Тобто, та як поет. Поет пише, от, якісь там слова десь вони беруться. Не ті, що травка зеленіє, а сонечко блістить. Так же? От. Якщо це написано так, то не поезія. А якщо десь відтіля воно там, от, в день ангела прийшла, моя душа прийшла з сузір'я, початку і кінця її нема в гармонії віків. Земля лиш тіло і зваяла для цвітіння душі вінок і продовження родів. Іди у світ, божественне створіння, навколо сонця залишивши слід, та дві дороги ті вічності й тління. Твоя душа створила свій обід. Все своє життя Іван Новобранець створив. Його творчість була присвячена збереженню української культури. Про це говорять його картини, на яких ми бачимо мальовниче українське село часів козацтва, національних героїв, які відстоюють незалежність українського народу, передаючи красоти нашого фольклору. Для історії Іван залишив на картинах незабутні приклади із життя наших батьків та дідів, торкаючись глибин народного живопису. Так, він народний художник України та майстер старосвітських музичних народних інструментів. Він власноруч виготовляє ліри, які вже давно ми перестали бачити. Вони збереглись тільки в музеї. Бандури, на яких раніше грали тільки кобзарі, оспівуючи в легендах народних визволителів, та мрії про вільне життя. Багато сопілок, які виготовив Іван, мають свій неповторний звук, бо все, що він створив, робив з любов'ю.
Отож і нам він повідав деякі секрети свого успіху в створенні своїх казкових образів, які ми бачимо на його картинах. Коли брат приніс додому балалайку оцю, то батько каже, так я трошки граю на неї. Колись грав. Бере і грає. І я чую оці звуки красиві, розумієш? Ну, прямо божественне щось чую, ніколи такого в житті не чув. Звука із інструмента. І ще він і співає. Ой, ти сукин син коморський, мужик, задрав рожки та й на печки лежить. Ой, ти сукин син коморський, мужик, задрав рожки та й на печки Іван Якович, а які побажання ви могли би надати молодим художникам? Наприклад, як навчитись правильно малювати? Як ставити для себе такі мрії, які здійснились би в майбутньому? Які творчі процеси відбуваються в процесі малювання? Як у вас видатного митця і побажання молодим художникам, наприклад? Художникам взагалі, і молодим, і не молодим, я можу просто не то, що побажати, а посовітувати. Так я прожив і всього добивався сам. Я і музикант того, що я сам цього добився. І, так сказати, багато я чого навчився сам і філософії. А це якраз і є те, що треба. З чим ти народився, з яким ти філософським таким моментом, наївним, оцим, як кажуть, народився, це саме головне, от, повинно бути у творчості. Все те, що дитина бачить, вона бачить кожна дитина по-своєму. Розумієш? Якраз є індивідуальність в тому, що кожна дитина предмет там і батьків своїх, або музику, або значить, світ, або переживання, вона по-своєму відчуває. От, кожен, оце якраз саме основне зерно. І тому, коли дитина, значить, не переучена, кожному педагогові треба звертати на це саму основну увагу, щоб не перевчити дитину, як вона мислить по-своєму, от. Щоб оце зерно, саме основне, осталось на все життя. Треба й допомогти просто. Треба просто допомогти технічно, як змішувати краски, як це перспектива, як це там математичні оці відношення до, значить, до композиції там, або пропорції людини, чи людини пропорції до якогось будинку там. Це все є математичні такі розрахунки. Цього треба навчити його. Але щоб він тоді в кінці кінців викинув цю математику, того, що математика в мистецтві, вона де більше математики, там менше духовності. Математика потрібна в построєнні мостів, значить,
зданій, ну і так далі. Коли в мене забрали, не то, що забрали, я її сам здав в майстерню, перестав виставлятись у цій спільці от, художників. І до 77-го року я ніде не виставлявся. А потім чи почув, чи мені з управління культури хтось сказав, що буде всесоюзний фестиваль народної творчості, і відбір картин буде, значить, у Києві. Один місяць буде виставка тривати в Києві, а потім вся ця виставка переходить в Москву, перевозить її. От. І я рішив, а це виставка народного мистецтва, значить, там і різьба буде, там килимарство, там буде вишивки і все таке, і народна картина. От. Ну, я ще не знав, що я, яка в мене картина, раз мене тут вже так не признали, то я й туди боявся їхати. От. Але повіз картину одну, ой, не п'ють це пива меди. Приїжджаю туди, ну, вже йде процес відбору на цей всесоюзний фестиваль, на виставку. От. І вже багато так пройшло, потім закінчуються вже. Художники перестали давати свої картини, вже не кроками. І Яблонська головувала і каже, значить, а ще хто є? Та кажу, з Полтави. Ну це цікаво, давай з Полтави. Я, значить, цю картину, боячись так, от, поніс і поставив. І замовкли всі теж, так як і в нас у Полтаві. Значить, замовкли, дивляться, а тоді Яблонська каже: о, оце в нас уже є народна картина. Оце так треба малювати, треба народну картину. От. А тоді трошки, значить, таку паузу зробила і каже: і є у нас уже перший лауреат. О. А я чувствую, що росту аж. Значить, кажеться, що я вже ось аж під самим потолком. Того, що вдруг отак признали мене. От. І виходить тоді, значить, із музею Шевченка жінка, а вона там працює, значить, приходить до мене і каже: це ж шевченківська тема. От якби ви нам продали цю картину після виставки, ну коли вже вона з Москви прийде. Це буде 150 рублів, там вроді щось вона сказала. І виписала мені такий чек. Ну що, вони там обіцяють мені 150 рублів. От, і, значить, так мені докажу, продав. І поїхав я дуже радий, так сказати, з перемогою, з такою великою. Поїхав я до Полтави. От, там уже в управління культури дзвонять від тіля, що у вас там такий знаменитий є народний художник, що він вже там лауреат. Я частушек много знаю, начинаю первою. Меня милый покидает за любовь верною. Кожна людина має принести у творчість свій внесок. От Іван Новобранець відкрив для нас незабутню сторінку народну культуру через свої мальовничі картини, спів та гру на старосвітських народних інструментах. Нехай у подальшому йому щастить в пошуках своїх образів для написання нових робіт для нашої історії та наших нащадків.